Доброго ранку. Сідайте, будь ласка. Радий всіх бачити. Денис Анатольович, в нормальному режимі, в повному складі. Так. Перший раз за довгий період. Давайте почнемо. Цікаво, Володимир Олександрович, в повному складі, що призначення є. Економіки воєнного стану, а також інші нагальні питання, які існують по всіх наших місцях. Є 8 блоків підготовлених, але крім кандидатства, тобто це основні питання, які сьогодні є найбільш ключовими, крім того інші теж можемо говорити. По-перше, фінансування бюджетних видатків, блок фінансовий. Далі, знову ж таки, сьогодні 15 квітня, сьогодні день, офіційний день завершення опалювального сезону 21-22 років. Почали підготовку до наступного опалювального сезону. Прохання регламент бути дуже чіткими. Процеси, що є, і ми відстоюємо. Звичайно, ми слідкуємо за граничною стабільністю, за питання підтримки. Тому що це розказує за два тижні літня, 23 раз більше буде собі мали зробити. А серед стратегічних підприємств? 80% площ у нас розраховується бути засіяними, АПК окремо буде доповідати. Значить, по... Про це розкажу. Значить, у нас підприємство торгівлі, ми дивилися сфери послуг, вони піднесли в спокійних регіонах, повністю відновили роботу, кількість працюючих у нас зростає. І це спричинило. Плюс у нас є момент, звичайно, що по, так ми називаємо, баси, умовно кажучи, цибуль, у нас пропозиція дещо зменшилась, а попит, в принципі, не високий. Це традиційна сезонна динаміка. Якщо ви візьмете сезон по руках, то завжди в цей момент закінчуються запаси. То ми імпортуємо продукти харчування, ті чи інші. А зараз їм... Ні, він не дорожчий. Не дорожчий. Я думаю, що не зовсім справедливо порівнювати. Попит той самий, пропозиція менша, просто залишки вже менше. Я не думаю, що попит той самий. У вас реальні є цифри, де попит той самий. Він дещо впав, тому що зменшено, у нас відбулася міграція, це зрозуміло. В інші міста. В будь-якому випадку у вас є колихання. Ринку цибуля на Херсон. Ні, так складається. Ні, вирощування Миколаївська, Херсонська. Ми бачимо все рівно, що... Через що? Це світові ціни. Світові ціни. І на стелах ми там її капуємо, тому що у нас там діє формула. Звичайно, що для аграрів. Ми це теж бачимо. Микола, можна вам поставити? Ви до Польщі, і відповідно там більше логістичних платежів на схід, і воно дорожче. Чим далі на схід, тим ціна більша. З декількох причин. Перше, раніше такого не було, тому що в нас дизель йшов з Білорусі,